Алісуня, а що ти робиш? Ти пишеш код? Ти працюєш? Каже, я працюю. Алісунечка, а ходімо? 41 автобус, окей. Алісунька, а підемо супчика поїсти? Або булочку, там булочка є. Так а Наташа ж також не їла, ще не обідала. 41? 41? Що ми приїхали. Сьогодні дуже-дуже багато справ. Алісочка зараз з Наташею, вони там щось граються, бавляться. Ми сьогодні півдня вже займаємося розбором всього, що нам треба зробити, що ми пропустили, що нам треба їхати в Хементу. Я швидко вже закидала 3 партії речей, які підсушилися, щось у мене ще вискочило. Ну, нічого страшного. От. Ще Алісочка тільки навіть тримається. Я думала, що вже їм взагалі дуже просто біда-біда. Хочу ще поприбирати, бо дуже брудно після того, як ми з'їздимо в Хементу. Бо це таке першочергове завдання, бо нам треба змінити локацію. На завтра все-таки нам вдалося домовитися, щоб нас на 6 годину пустили подивитися, що там взагалі відбувається. Я так розумію, що там місце взагалі не дуже, і всі дівчата в таких розчулені якісь почуття, там якогось сльози, ще щось, зляться дуже сильно. І на сьогодні ще пів на 7 будуть збори для того, щоб обговорити взагалі всю цю ситуацію. Так що, коротше, настрій. Так собі зараз підемо з Алісочкою пообідаємо. Я вже там їй насипала супчик, він охолоджується, і все. І будемо збиратися їхати. Голос пропадає. Коротше, такі справи. Аліса, диви, бо зламається. Лови, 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 лови. Лови. Пісі, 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 пісі. Піднімай. Давай. Вперед, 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 вперед. Зробили доволі швидко, більше чекали. Я вже сама на англійській мові вже, ну, сама справилась, так що
пишаюся собою, що змогла спокійно розповісти все, що як людям не зрозуміло. Так що прогрес невеликий вже є, я цьому тішуся. Все, ми змінили, по-перше, адресу нашої локації, бо 8 числа у нас переїзд. От. І підходили ще, пішли до фінансового відділу для того, щоб нам зробили перерозрахунок, тому що у нас змінюються умови проживання, змінюється все те, що ми будемо самі готувати тепер. І в зв'язку з цим підійшли до фінансового відділу, але вони сказали, що в системі нас ще поки що не бачать. Треба автобус, вон 65-й, але нам треба буде дочекатися наш. Нам треба в понеділок написати, щоб вона каже, щоб ви не приїжджали, не каталися. Запитувала нас дівчинка, скільки нам їхати. От. І тому ми в понеділок треба від нас відправити листа з нашими даними для того, щоб нам зробили перерозрахунок, коли це все побачать у системі. Тому зараз повертаємося. Доволі тепло, сонячно, трішки вітер. На тій стороні, там, де ми живемо, там більш вітряно було. От. Зараз дивлюсь, на яку нам сторону. І все. Бувайте. Гарного дня. Аліса, сиди, іди. Аліса, не бийся, ти що? Каже, боюся, боюся. Зуб? А чого зуб болить? Аліса, автобус, цілих два, дивись. Один в одну сторону, а інший в іншому напрямку. Автобус. Let's keep on shaking.